момент, але їх класно розіграли Стоктон і Гордон. Зараз втрачаємо м'яч на тіло. У нас Бобров, і у нас аби ініціативу не втратити загалом. Сидоров на Білана, той накидає на діджея Стефанса! І хайлайт, черговий хайлайт! Помиляється Дейон Гріффін, не йде сьогодні у нього гра. І знову стрімка відповідь Дніпра, шикарний пас від Санона за спиною, знаходить він Стаса Тимофієнка. Тайм-аут, одразу тайм-аут від Забірченка. Скидок з правого боку кожного, однак не влучає. Швидка відповідь робить. Чеський не влучає. Томаченко в цьому сезоні з дальніми катками потушив. Ой, добро! Дальні кітки Мальчешкою. Дабл-дабл, чому не маш?